Я Мимакс, и сегодня мы постараемся пройти вот этот уровень первого раза, да, дорогие друзья. Надеюсь, вам понравился данный ролик, поэтому ставьте лайк, чтобы я прошел первого раза. Фух. Так. Ну тут жестко, тут треба пролетати в арк. Арк ви можете вдарити, якщо ви неправильно стрибнете. Це досить складно, ви не подумайте. О! Так, тут треба... О, полупрозрачно. Опа, тут треба не копати. Так, тут що у нас? Тут у нас такого. Тут у нас такого. Хоп-хоп-хоп. Так, що у нас? Ну, до неї ще вроді, да? Да. Ну, треба соображати за секунду, дорогі друзі, якщо ви хочете пройти біомки дефік. Опа. Є, дорогі друзі, з першого разу пішов, значить, просто на ізі чат. Всім спасибо за просмотр, за подписку і лайк. До нових встреч, всім пока. Лайки.